Розділ одинадцятий. Людина на СКЕЛЯСТій Вершині. Уривки з мого щоденника, з яких складено попередній розділ, наблизили мою розповідь до 18 жовтня, часу, коли всі ці дивні події швидко рушили до свого жахливого завершення. Пригоди кількох наступних днів закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. І тому я можу розповісти про них, не звертаючись до зроблених тоді записів. Отож починаю від дня, напередодні якого я з'ясував дві надзвичайно важливі обставини. По перше, місіс Лаура Лайонс із Кумб'ютрейсі написала серові Чарльзу Баскревілю листа, в якому призначила йому побачення в тому самому місці і в той самий час, коли він зустрів свою смерть. По друге, чоловіка, який переховується у пустищі, треба шукати у кам'яних хижах на схилі пагорба. Знаючи ці обставини, я відчував, що тепер тільки брак розуму або сміливості може перешкодити мені знайти додаткові факти, які прояснили б їх ще більше. Того вечора я не дістав нагоди розповісти баронету про місіс Лайонс, бо доктор Мортімер. Допізно засидівся з ним за картами. Проте наступного ранку, коли ми снідали, я повідомив його про своє відкриття і спитав, чи не має він бажання вирушити зі мною у кумбі-трейсі. Спочатку він був запалився цією ідеєю, але гаразд подумавши, ми обидва дійшли висновку, що коли я поїду туди один, наслідки, можливо, будуть кращі. Що офіційнішим ми зробили б цей візит, то менше дістали б інформації. Отож я, не без деяких докорів, сумління, покинув сара Генрі і подався на нові розшуки. Прибувши у кумбі трейсі, я звелів Перкінсу зупинити коней і навів довідки про леді, з якою мав намір поговорити. Я легко знайшов її будинок, він був гарний. І стояв у центрі селища. Служниця без церемонії відчинила мені двері, і коли я увійшов до вітальні, жінка, що сиділа за друкарською машинкою, з приємною посмішкою швидко підвелася мені назустріч. Та коли вона побачила перед собою незнайому людину, її обличчя витягнулося. Знову сівши за машинку, жінка спитала про мету мого візиту. З першого погляду місіс Лайонс вражала своєю надзвичайною вродою. Очі і волосся у неї були однакового багатого горіхового кольору, щоки, сіні, щоправда, веснянками пащі зворушливими, немов у брюнетки рум'янцями. Таку ніжну рожевість можна побачити лише в самісінькому осерді квітки жовтої троянди. Повторюю, перше, що я відчув, глянувши на цю жінку, було захоплення. Критичне ставлення до неї почало з'являтися пізніше. В її обличчі щось було не так його бездоганну вроду всувала якась вульгарна риска. Якась Жорсткістю у погляді якась невиразна лінія губ. Але, звичайно, про все це я подумав тільки згодом. А тоді я просто розумів, що стою перед дуже вродливою жінкою і що ця жінка питає мене про мету мого візиту. І лише тієї хвилини я до кінця зрозумів, наскільки делікатне завдання собі поставив. Я... Маю приємність, мовив я, знати вашого батька. Початок був досить незграбний, і леді зразу ж дала мені це відчути. У мене немає нічого спільного з моїм батьком, відказала вона. Я нічим йому не зобов'язана, і його друзі не є моїми друзями. І, якби непокійний сер Чарльз Баскервіль і деякі інші добрі люди. Я голодувала б, незважаючи на все батьківське піклування. Саме через спокійного сера Чарльза Баскервіля я й приїхав побачитися з вами. Веснянки на обличчі леді зробилися помітнішими. Що я можу розповісти вам про нього? спитала вона, її пальці нервово забігали по клавішах друкарської машинки. Але ж ви були з ним знайомі? Я вже вам казала, що багато чим зобов'язана його доброті, і якщо я тепер можу утримувати себе, то це головним чином завдяки тій зацікавленості, яку він виявив до моєї нещасної долі. Ви з ним листувалися? леді сердито блиснула на мене своїми горіховими очима. З якою метою ви ставите мені ці запитання? різко мовила вона. З метою уникнути публічного скандалу. Краще буде, якщо я питатиму про це тут, ніж дозволити справі вийти з під нашого контролю. Вона все ще дуже бліда, довго мовчала. Нарешті з якоюсь відчайдушністю і зухвалістю подивилася на мене. Добре, я вам відповім, погодилася вона. Що ви хочете знати? Ви листувалися? з сером Чарльзом. Так. Я писала до нього разів зо два, щоб висловити вдячність за його делікатність і благородство. Ви пам'ятаєте, коли було датовано ці листи? Ні. А ви зустрічалися з сером Чарльзом? Так, двічі чи тричі, коли він приїжджав у Кумбітресі. Він був дуже скромною людиною і волів робити добрі діла без розголосу. Але якщо ви бачили його так рідко і рідко йому писали, то звідки він знав про ваше скрутне становище, щоб, як ви кажете, допомагати вам? На це запитання, на мою думку, складне, вона відповіла надзвичайно охоче. Мені спільно допомагало кілька джентльменів, які знали мою сумну історію. Одним з них був містер Степлтон. Сусід і близький друг Сера Чарльза, він поставився до мене з якнайбільшою добротою, саме від нього сер Чарльз, і дізнався про мої прикрощі. Мені вже було відомо, що сер Чарльз Баскервіль у кількох випадках доручав Степлтону вести свої благодійні справи, отож тут леді казала правду. А чи просили ви Сера Чарльза коли небудь у своїх листах про зустріч? Вів я далі. Місіс Лайонс знову спалахнула. Сер, це дуже дивне запитання. Пробачте, мадам, але я змушений його повторити. Тоді я відповім Зрозуміло, ні. Навіть у день смерті сера Чарльза. Рум'янці гніву миттю зникли. Тепер на мене дивилося мертве обличчя. Пересохлі губи місіс Лайонс силкувалися вимовити слово ні, яке я швидше побачив, ніж почув. Вам, я певен, зраджує пам'ять, сказав я. Я навіть можу процитувати одне речення з вашого листа. Ось воно. Благаю вас, благаю, як джентльмена, спаліть цього листа і будьте біля хвіртки. О десятій годині мені здавалося, що місіс Лайонс ось ось знепритомніє. Але вона зробила величезне зусилля і взяла себе в руки. Виходить, більше вже не існує джентльменів. насилу мовила вона. Ви несправедливі до Сера Чарльза. Він зробив так, як ви просили, але іноді. Можна прочитати і спалений лист. Тепер ви визнаєте, що писали. Так. Писала. вигукнула вона, полегшуючи душу потоком слів. Писала. Навіщо мені заперечувати це? Мені немає чого соромитися. Я хотіла, щоб він мені допоміг. Я вірила, що коли поговорю з ним, то дістану від нього підтримку тому і попросила про зустріч. Але чому о такій годині? Тому що я дуже пізно дізналася, що наступного дня він їде в Лондон, можливо, на кілька місяців. До того ж, існували причини, через які я не могла дістатися туди раніше. А чому треба було призначати побачення в саду замість того, щоб просто завітати до сера Чарджа додому? А ви вважаєте, що жінка може одна у такій пізній порі відвідати дім холостяка? Добре. а ж, що трапилося, коли ви прийшли на місце зустрічі? Я туди не ходила. Місіс Лайонс, Ні, не ходила. Присягаюся вам усім для мене святим. Не ходила. Виникла. виникла перешкода. Яка? Це моя особиста справа, і я не можу говорити про неї. Отже, ви визнаєте, що призначили серу Чарльзу побачення на той самий час. І в тому самому місці, де він зустрів свою смерть, але заперечуйте, що прийшли на те побачення. Це правда, я влаштував їй справжній перехресний допит, але нічого певного так і не з'ясував. Місіс Лайонс», – мовив я, закінчуючи цю тривалу і майже безплідну розмову, не бажаючи щиро в усьому зізнатися. Ви берете на себе дуже велику відповідальність і опиняйтеся у сумнівному становищі. Якщо я змушений буду звернутися по допомогу до поліції, тоді ви побачите, які серйозні неприємності вам загрожують. Якщо ж ви ні в чому не завинили, то чому почали перш за все заперечувати, що писали серу Чарльзу в останній день його життя? Я... Я боялася, що з цього можуть зробити неправильні висновки, і мене буде вплутано в ганебну історію. А чому ви так наполягали, щоб Сер Чарльз знищив ваш лист? Якщо ви його читали, то повинні знати. Я не казав, що читав увесь лист. Дещо з нього ви навіть процитували? Тільки постскриптум. Лист, як я вже вам казав. Було спалено, і прочитати його весь виявилося неможливим. Повторюю своє запитання ще раз чому ви так наполягали, щоб сер Чарльз обов'язково знищив цей лист, одержаний ним у день смерті? Це дуже і дуже особисте. Тим більше у вас підстав уникати публічного розслідування. Тоді я вам все розповім. Коли ви хоч трохи чули про мою нещасну долю, то знаєте, що я надто нерозважливо вийшла заміж, і тепер шкодую про це. Так, я дещо чув. Відтоді мій чоловік, до якого я відчуваю огиду, не перестає набридати мені своїми домаганнями. Закон на його боці, і кожного дня мені загрожує небезпека, що він примусить мене жити разом з ним. До того як написати серучарзу листа. Я дізналася, що у мене є надія знову повернути собі свободу, якщо я піду на певні витрати. А свобода означала для мене все душевний спокій, щастя, самоповагу, геть усе. Я знала, що сер Чарльз людина великодушна, і вважала, що коли він почує історію мого життя з моїх власних уст, то обов'язково мені допоможе. І як же тоді трапилося, що ви. Не пішли на зустрічі із ним. Після того, як надіслала листа, я одержала допомогу з іншого джерела. Чому ж тоді ви знову не написали до Сера Чарза і все йому не пояснили? Я так би і зробила, якби наступного ранку не прочитала в газетах про його смерть. Розповідь цієї жінки була досить складною. І всі мої запитання виявилися нездатними похитнути її правдоподібність, перевірити почуте можна було тільки в один спосіб з'ясувати, чи справді вона почала справу про розлучення після трагічної смерті Сера Чарльза. Було мало ймовірно, щоб вона насмілилася твердити, ніби не навідувалася в замок Баскервілів, якщо насправді там була. Адже для поїздки туди їй довелось би найняти бідарку, і повернулась би вона у кумбі-тресі тільки рано вранці. Таку мандрівку таємною не зробити. Отже, мабуть, вона казала правду або принаймні частину правди. Я пішов від неї спантеличений і засмучений. Знову я опинився перед глухим муром, що його хтось наче. Вибудовує на всіх моїх шляхах, і душі якими я намагаюсь виконати довірене мені доручення. І все ж, що більше я думаю про вираз обличчя цієї леді, її манеру поводитися, то дужче відчуваю, вона дещо від мене приховала. Чому вона так зблідла? Чому найменше зізнання треба було виривати в неї силоміць? Чому майже замовкала? Коли мова заходила про час смерті Сера Чарльза. Пояснення всьому цьому, безперечно, не можуть бути такими невинними, які хотілося мене в тому переконати, та хоч би там як, але, ідучи далі в цьому ж напрямку, я нічого нового не почув би, отож доводилося повертати на іншу стежку, яка могла б вивести мене куди слід, і шукати її треба було. Між кам'яних халуп у пустищі. Та це теж був дуже непевний шлях. У цьому я переконався, коли повертався назад і один по одному розглядав пагорби із слідами життя стародавніх людей на них. Беррімор сказав, що незнайомий ховається в одній з покинутих халуп, але ж їх з краю в край пустища розкидано сотні й сотні. Але тут мені міг стати в пригоді і власний досвід, тому що я сам бачив того чоловіка на вершині чорної скелі. Отже, починати пошуки треба звідти. Я обстежуватиму в тому місці халупу за халупою, поки не знайду ту, яка мені потрібна. Якщо той чоловік сидітиме в одній з них, я почую з його власних уст якщо буде необхідно, то вдамся й до револьвера. Хто він такий? І чому так уперто стежить за нами? На багатолюдній Ріджен-стріт він ще міг утекти від нас, але тут, у безлюдному пустищі, йому буде важко таке зробити. З другого боку, якщо я знайду ту халупу, а її мешканця в ній не виявиться, то чекатиму його там доти, доки він не повернеться. Холмс не впіймав його в Лондоні. Для мене буде справжнім тріумфом, якщо я розшукаю цього чоловіка, адже цим я досягну успіху там, де мого вчителя спіткала невдача. Під час цього розслідування щастя не один раз нас зраджувало. Але тепер, нарешті, воно повернулося до мене обличчям, і вісником його був не хто інший, як містер Френкленд, червоновидий, з сивими бакенбардами, він стояв біля садової хвіртки, що виходила на битий шлях, яким я їхав. Добрий день, докторе Отсоне!» – вигукнув він з незвичайною для нього привітністю. Ви повинні дати своїм коням відпочити. Заходьте, будь ласка, випийте склянку вина і привітайте мене. Після всього, що я чув про ставлення містера Френкленда до рідної дочки, мої почуття до нього були далекі від дружніх, але мені дуже хотілося відіслати Перкінса звізком додому, і зараз випадала для цього слушна нагода. Я виліз із візка і звелів переказати серу Генрі, що повернувся перед обідом. Потім пройшов слідом за Френклендом у його їдальню. Сьогодні для мене чудовий день, сер, справжнє свято в моєму житті. знову вигукнув він, радісно підхихикуючи. Я успішно провів дві справи. Я навчу всіх у цьому краї, що закон є закон. І що тут є людина, яка не побоїться звернутися до нього по допомогу. Я здобув право проїзду через парк старого Мідлтона самісінькою його серединою, сер, за якихось сотню ярдів від його дверей. Ну, що ви на це скажете? Ми покажемо цим вельможам. Хай їх чорти вхоплять, що їм не вдасться безкарно зневажати общинні права. А ще я домігся заборони користуватися моїм лісом, де жителі в Херворсі мали звичку влаштовувати пікніки. Ці негідники, мабуть, вважають, що права. Приватної власності не існує, і що вони можуть вештатися де забажають, засмічуючи все газетами і пляшками. Обидві справи розглянуто, докторе Отсоне, і обидві на мою користь. Такого свята у мене не було відтоді, як я переміг у суді сера Джона Морленда. З яким позивався за те, що він порушив мої права володіння, полюючи у своїх мисливських угіддях. Як же це вам вдалося? Зверніться до звітів про судові рішення і вироки, сер. Прочитайте, не пошкодуєте. Френкленд проти Морленда, королівський суд, О, це коштувало мені дві сотні фунтів, але справу я виграв. І що це вам дало? А, нічоїсінько, сер. Я з гордістю можу заявити, що не мав з того ніякого зиску. Я взагалі дію тільки з почуття громадського обов'язку. Наприклад, у мене навіть не виникає сумнівів, що жителі Фернворсі сьогодні вночі символічно мене стратять, спалять моє чучело! В останній раз, коли таке було влаштовано, я сказав поліції, що люди повинні припинити ці неподобства. Але поліція в нашому графстві поводиться обурливо, сер, і не надає мені того захисту, на який я маю право. Ось, побачите, справа Френкленд проти корони приверне увагу громадськості. Я попереджав їх, що вони не матимуть нагоду пошкодувати про те, як зі мною поводилися, і мої слова. Вже справдилися. А яким чином? спитав я. Старий набрав багатозначного вигляду. А таким я міг би розповісти їм про одну справу. їм до смерті кортить про неї знати, але ніщо не примусить мене допомагати цим негідникам. Я вже давно шукав якогось приводу здихатися Френклендової балаканини, але тепер мені захотілося послухати її ще. Про перекірливу вдачу старого грішника мені було дещо відомо, тому я розумів, що занадто велика цікавість до його розповіді це найпевніший шлях до того, щоб він перестав говорити щиро. Мабуть, йдеться про браконьєрство байдужим тоном спитав я. Ха, голубе мій. Справа набагато серйозніша. От що б ви робили з каторжником? Я аж здригнувся. Ви хочете сказати, що знаєте, де він ховається, мовив я. Я, мабуть, точно не знаю, де він ховається, проте цілком упевнений, що міг би допомогти поліції схопити його. Хіба вам ніколи не спадало на думку, що його можна спіймати отак з'ясувати, де він дістає їжу, і простежити, як вона до нього потрапляє. Старий настільки наблизився до істини, що я аж стривожився. А чому ви вважаєте? Що каторжник десь у пустищі? спитав я. А тому, що я на власні очі бачив того, хто носить йому їжу. У мене завмерло серце на думку про берімора, ще пак, залежати від ласки цього злобливого старого пронози, це ж надто серйозно. Але наступне його зауваження зняло з мене тягар. Ви здивуєтеся, сер, але їсти каторжнику носить дитина. Я бачу її кожного дня у велику підзорну трубу, що стоїть у мене на даху. Вона проходить однією тією ж стежкою в один і той самий час. А до кого їй ходити, як не до каторжника? Це була справжня удача. А проте. Я й знаку не подав, як мене зацікавили ці слова. Дитина, Берімор казав мені, що нашому незнайомцеві носить усе потрібне якийсь хлопчик. Отож Френкленд натрапив на слід цього незнайомця, а не каторжника. Якби я зміг вивідати у старого все, що йому було відомо, це звільнило б мене від тривалих і виснажливих пошуків. Моїми найбільшими козирями повинні були залишатися недовірливість і байдужість. А мені здається, що то, либонь, син якогось місцевого пастуха носить обід своєму батькові. Навіть найменший натяк на те, що йому заперечують, викрешував іскри старого впертюха. Його очі люто блиснули на мене. А бакенбарди наїжджачилися, наче шерсть у сердитого кота. Ви ото бачите чорну скелю. Добре, а за нею невисокий пагорб, порослий колючим чагарником. Це найбільш кам'яниста частина всього пустища. Хіба якийсь пастух буде пасти там худобу? Ваше припущення сер цілком безглузде. Я сумирно визнав, що висловив свою думку, не врахувавши всіх обставин. Моя покірливість сподобалася Френкленду, він став ще балакучішим. Можете бути певні, сер. Я роблю висновки тільки тоді, коли маю на те всі підстави. Я раз у раз бачу цього хлопця з клуночком. Кожного дня, а то й двічі на день я маю змогу. Стривайте. Стривайте, доктор Уотсоне, що мене очі зраджують, чи справді отам по схилу пагорба щось рухається. До того місця було кілька миль, але я виразно побачив на тьмяному, зелено сірому схилі чорну цяточку. Ходімо, сер, ходімо. вигукнув Френкленд, кидаючись по сходах нагору. Побачите його на власні очі і самі в усьому переконаєтесь. На плоскому даху стояла величезних розмірів підзорна труба, закріплена на тринозі. Френкленд припав до неї очима і радісно скрикнув Швидше, доктор Уотсоне, швидше, поки він не перейшов по горбу!» І справді, вгору по схилу повільно дерся якийсь хлопчак. З маленьким клуночком за плечима. Коли він піднявся на гребінь, його незграбна, одягнена в лахміття постать на мить чітко вималювалася на тлі холодної небесної синяви. Наче боячись, що за ним стежить, він крадькома, але сторожко, озирнувся. Потім зник за пагорбом. Ну, я правду казав? Безумовно, це хлопчик, і його, здається, послано з таємним дорученням. А що це за доручення? Може здогадатися навіть наш констебль, але від мене поліції слова зайвого не почує. І вас, доктора Отсоне, прошу про хлопця мовчати. Ні слова, ви мене зрозуміли. Нехай буде, як ви хочете. Вони поводилися зі мною обурливо, так обурливо. Коли всі факти в справі Френклен проти корони стануть відомі, країною, сподіваюся, прокотиться хвиля обурення. Ніщо не примусить мене бодай чимось допомагати поліції. Вона би не почухалася, якби замість мого пудала ці негідники спалили мене, прив'язавши до стовпа. Та ні. Чого вам іти? Ви повинні допомогти мені спорожнити оцю карафу на честь такої видатної події. Проте я не піддався на настіливі умовляння старого, а коли він оголосив, що хоче провести мене додому, відмовив його від цього наміру. Поки він міг мене бачити, я йшов по дорозі а потім повернув у бік скелястого пагорба, за яким зник хлопець. Усе складалося на мою користь, і я заприсягся собі, що коли мені і не доведеться скористатися з слушної нагоди, подарованої долею, то трапиться це аж ніяк не через брак у мене енергійності або наполегливості. Коли я добрався до вершини пагорба, сонце вже сідало. І пологі схили внизу були з одного боку золотаво зелені, а з другого тонули у сірій тіні. Легкий туман висів над далекою лінією обрію, над якою підіймалися фантастичні обриси пагорба Лисяча Вершина. На всьому величезному просторі панували тиша і непорушність. Лише якийсь сірий птах, чи то чайка, чи то кроншнеб високо пролітав у синьому небі. Він і я, здавалося, були єдиними живими істотами між величезною небесною банею вгорі і пустелею під нею. Голий простір, почуття самотності, нерозгадана таємниця. Бажання якнайшвидше виконати своє завдання, від усього цього в серце заповзав тривожний холодок. Хлопця ніде не було видно, але внизу, в западенні між пагорбами, виднілося коло стародавніх кам'яниць, всередині якого стояла одна халупа із залишками покрівлі, що могли захистити від негоди. Серце в мене заколотилося, коли я її побачив. Оце, мабуть, і є та схованка, де переховується незнайомий. Нарешті моя нога повинна була стати на поріг його таємного притулку, я мав ось ось його викрити. Обережно наближаючись до халупи, точнісінько так, як робив Степлтон, підкрадаючись із сачком до метелика. Я із задоволенням відзначив, що там справді хтось живе. До напівзруйнованого отвору, що правив за двері, вела ледь помітна між волунів стежка. В халупі було тихо. Незнайомець або зачаївся там, або никав десь у пустищі. Нерви в мене були напружені. У передчутті небезпечної пригоди. Кинувши сигарету, я стиснув руків'я револьвера, швидко ступив до дверей і зазирнув усередину. Там нікого не було. Але я побачив чимало підтверджень того, що йшов по правильному сліду. Саме тут і жив той незнайомець на кам'яному ложі, де колись спала неолітична людина. Лежало кілька ковдер, загорнутих у непромокальний плащ. У примітивному вогнищі виднілася купка золи. Поряд з ним стояло якесь кухонне начиння і відро до половини налите водою. Розкидані скрізь порожні консервні банки, свідчили, що тут мешкають уже не один день, а коли мої очі звикли до напівтемряви. Я побачив у кутку бляшаний кухоль і напівпорожню пляшку віски. Плоский камінь посеред халупи правив за стіл, а на ньому лежав клуночок, безперечно, той самий, що я його бачив за плечима в хлопця в підзорну трубу. В ньому була хлібина, банка консервів з язика, і дві банки. Консервованих персиків. Оглянувши все це, я вже хотів був покласти клуночок на місце, аж раптом серце моє завмерло. Я помітив на камені, де лежав клунок, клаптик паперу, на якому було щось написано. Я взяв його і прочитав там було надряпано олівцем таке. Доктор Уотсон поїхав у кумбі Трейсі. З хвилину я стояв непорушно, тримаючи папірець у руках і розмірковуючи над змістом цього короткого послання. Отже, цей таємничий незнайомець переслідує не Сера Генрі, а мене. Сам він за мною не стежить, а приставив до мене свого помічника, можливо, цього хлопця, і ось зараз я тримаю в руках його донесення. Мабуть, відколи я в цьому пустищі жодний мій крок не лишався непоміченим, і незнайомця повідомляли геть про все. Так. Я весь час відчуваю присутність якої невидимої сили, існування якоїсь тонкої сітки, накинутої на нас з величезною майстерністю і обережністю. Ця сітка не дуже нам заважає, і ми помічаємо її тільки в останню мить, коли бачимо, що справді в ній плутаємося. Якщо є одна записка. Повинні бути і інші. Я пошукав їх очима, роздивляючись на всі боки, але папірців більше не побачив. Так само не пощастило мені виявити ніяких ознак, які давали б можливість зрозуміти вдачу або наміри цього чоловіка, що живе в такому незвичайному місці, крім. Хіба того, що звички він має, очевидно, спартанський не дуже дбає про життєві вигоди? А коли я подумав про заливні дощі і глянув на геть діряву покрівлю, то зрозумів, наскільки притягальною і важкою повинна бути мета, заради досягнення якої він тулиться в цій негостинній оселі. То хто ж він? Лютий наш ворог? Чи, може, ангел-хранитель? І я заприсягся, що не вийду з халупи, поки не з'ясую цього. Сонце вже схилилося до вечірнього пруга, і західний край неба мінився рожевими і золотавими барвами, вечірня заграва відбивалися яскраво червоними плямами в численних ковбанях Великої Грімпенської трясовини. Вдалині виднілися обидві вежі баскервільського замку, а ще далі вгорі велися прозорі димки, там було село Грімпен. За пагорбом, між цим селом і Баскервільським замком, стояв будинок. Тепл тонів. В золотавому надвечірньому світлі все навколо здавалося гарним, лагідно мирним. Проте моя душа не відчувала розлитого в природі спокою, вона тріпотіла від страшної невідомості перед зустріччю, що з кожною миттю ставала дедалі ближчою. Нерви у мене було Напружено до краю, але я, сповнений рішучості, сидів у темному кутку халупи і з похмурим терпінням чекав її мешканця. І тоді нарешті я почув його. Здалеку долинув різкий звук, під чобіт йому потрапив камінь. Ще раз, ще. Кроки не переставали наближатися. Я втиснувся у найтемніший куток і звів у кишені курок револьвера, поклавши не виявляти себе доти, доки не зможу хоч трохи розгледіти незнайомця. Біля хатини запала тиша. Отже, він зупинився. Потім кроки знову почали наближатися на вхід у халупу. Впала чия стінь. А сьогодні чудовий вечір, мій любий Вотсоне, мовив добре знайомий мені голос. Я впевнений, на дворі вам буде набагато приємніше, ніж там, в халупі.